студії «Факти, коментарі. Усе важливе, що відбулося у Рівному» в інформаційному випуску новин. Катерина Єрова мене звуть. Вітаю усіх, хто з нами. Діти Рівного, медична допомога дитячому населенню, а ще про новорічну атрибутику у самому серці Рівного – це топові теми, які сьогодні обговорювали на черговому засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради. Наші журналісти продовжать тему. Запитали у рівнян, як краще. Опитування щодо актуальних питань у місті провели студенти МГУ. Рівнян запитали і про те, якою має бути новорічна красуня. Більшість опитаних респондентів відповіли, що центральну площу міста має прикрашати жива ялинка. 8,9% рівнян віддали голоси за штучну ялинку. Також на засіданні виконкому обговорили виконання міської програми «Діти Рівного». Відтак, в управлінні охорони здоров'я розповідають, здоровими станом на зараз є всього 2/3 дітей. В 2018 році заклади охорони здоров'я міста Рівного надають медичну допомогу 46 тисячам 484 дітям. Тобто в нас в місті Рівному стільки діток, і це не може не тішити. З них 26 тисяч 785 дітей – це школярі, і 11 тисяч 318 – це дошкільнята. Значить, що нас насторожує? Лише 63% школярів допущені до занять в основній групі. І, відповідно, 27,5% підготовчі, 7,9% спеціальні і 1,7% взагалі звільнені. Не оминули увагою і питання щодо вакцинувань маленьких рівнян. І вже вкотре закликали не ігнорувати щеплення задля уникнення проблем зі здоров'ям. І ще нас насторожує дуже ситуація з щепленнями. Відсоток щеплень, бачите, досить невисокий, хоча на рівні країни, в принципі, у нас непогано. Але все-таки до 100%, як бачите, нам ще дуже і дуже далеко. І крім того, теж користуючись нагодою, що є преса, вже вкотре закликаю, шановні батьки, якщо ви переживаєте і піклуєтесь про здоров'я своїх дітей, будь ласка, зробіть щеплення. Тому що всі ми знаємо, всі ми чули, дифтерія, в принципі, може початися. Так вже в Україні був випадок зафіксований. Не дай Бог, воно піде на місто Рівне, у нас буде серйозні проблеми. Вакцина є в поліклініці, безкоштовно абсолютно. Юлія Піро, Дмитро Грабовський, випуск новин. Що потребують дітлахи з порушенням зору? Як у них формується уявлення про замкнутий простір? Звичайно, їм у цьому допомагають фахівці. Для підготовки таких спеціалістів був організований тренінг. Отже, про тих, хто потребує уваги та підтримки суспільства, дивіться далі у сюжеті Катерини Сірук. Аби навчитись тонкощам спілкування та правильному поводженню з дітьми, що мають порушення зору, в Рівненській обласній науковій бібліотеці зібралися освітяни на спеціальний тренінг. Саме головне, щоб вони на практиці хоча б побачили, як ту дитину правильно взяти за руку, там, чи вона її повинна брати, наприклад, за руку. Ну, такі основи, бо багато ми не дамо за два дні, це треба хоча б тиждень, щоб навчити людей орієнтуватися в даному питанні. За словами Петра Поліщука, багато є вчителів і їх асистентів, що не знають, як правильно супроводжувати дітей з порушенням зору. Такий проект навчання відбувається за підтримки Німеччини. Этот проект, который в этом году идет, это уже второй проект, который мы реализуем в Украине при поддержке финансового министерства зарубежных дел Германии и который финансирует вот такие проекты, которые направлены на помощь для самопомощи, когда люди, которые имеют какие-либо проблемы, организуются и таким образом помогают сами себе и другим людям. Такий тренінг допоможе навчити педагогів розвивати активність у дітей. Вони зможуть також навчити своїх учнів орієнтуватись в просторі та як рухатись тростиною. Запрошена гостя, депутат облради Алла Черній, на тренінгу розповіла про сумні випадки, що трапляються в інклюзивних класах. На жаль, є, наприклад, випадки по Костополю, наприклад, ми знаємо, що дитинку віддавали в інклюзивний клас, але батькам через, знову ж таки, ось таке негативне ставлення батьків інших дітей змушені були забирати в спеціалізований заклад. Так? Є, на жаль, сьогодні і такі. Аби поділитися своїм досвідом та розповісти про інклюзію у Вінницькій області, що вдалося досягти за 5 років, завітала тренер Леся Чопик. Надзвичайно успішний досвід. Ми спрямовуємо часто туди фахівців, аби вони перейняли той досвід, тому що та практика, яка там впроваджена, то відношення
ПЕТ-колективу в першу чергу. Це теж, як кажуть, ну, надихає і надає впевненості в тому, що, напевно, ми йдемо з вами правильним шляхом. Загалом тренери ставили собі за мету не лише дати практичні поради, як працювати з дітьми, що мають вади зору, але й навчити педагогів ефективніше працювати на їх соціалізацію. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин. Обласна медична рада реформ прозвітувала про впровадження нововведень у сфері охорони здоров'я на Рівненщині. Виявляється, що в нас лише 4 заклади первинної медичної ланки заключили договори з Національною службою здоров'я. Проте ми одні з перших в Україні створили центр громадського здоров'я. Про важливі питання, які обговорила на засіданні експертна робоча група, розповість Ярослава Княжинська. Прозвітувала про свою роботу за 2017-2018 роки обласна медична рада реформ. Перше та найважливіше питання стосувалося 100% переходу первинної медичної ланки на договори з Національною службою здоров'я. У нас 1 липня перейшло тільки 4 центри первинної медичної допомоги. Це Здолбунівський район, Рівненський район, Гощанський і Зарічнянський райони. А уже з 1 жовтня 2018 року у нас 29 центрів первинної медичної допомоги будуть працювати за новою системою фінансування. Центр первинної медико-санітарної допомоги у Здолбунівському районі один із перших заключив договір з Національною службою здоров'я. За словами головного лікаря закладу Олега Сумка, переваги відчули відразу. На сьогоднішній день об'єм коштів, який нам виділяє Національна служба здоров'я, враховуючи і зелений, і червоний список, складає понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Обговорили і питання підписання населенням декларацій з лікарями. Бо ж, як повідомили на засіданні, якщо такий документ відсутній, то й про безкоштовні послуги первинної медичної допомоги нашим краянам можна забути. Так, на Гощанщині, Володимиреччині та Березнівщині 65% жителів вже заключили договір із сімейними лікарями. Та є й такі райони, що пасуть задніх. Є райони, де ще тільки 35-40%. Це Костопільський район. Я так за цифрами теж пам'ятаю. Дуже погано Радивилівський, Млинівський район і взагалі наші південні райони трошки відстають. Можливо, тому що там уже повністю сформовано ОТГ і районні адміністрації трошки самоусунулись від керівництва цим процесом. Також Рівненщина – одна із перших в Україні створила центр громадського здоров'я. Головний лікар закладу Олена Гандзюк розповіла, що основна відмінність такого центру від лікарень у тому, що вони працюють із здоровим населенням. Епіднагляд, профілактика захворюваності та пропаганда здорового способу життя – основні функції, які вони виконують. На засіданні пані Гандзюк озвучила і страшну статистику смертності населення від неінфекційних хвороб. Так, за 2017 рік від них померло 13 869 жителів Рівненщини. По Рівненській області за 17 рік 99,2% ціни смертності від неінфекційних, від тих захворювань, які в першу чергу вимагають профілактики, серцево-судинні, з цієї питомої ваги 99,2, серцево-судинних 77%. Онкологія, діабет та хронічні респіраторні захворювання. На засіданні експертної робочої групи повідомили, що у 2019 році розпочинається активна фаза реформи екстреної медичної допомоги, а також і надалі працюватиме урядова програма «Доступні ліки». Ми постійно вносимо пропозиції, зміни до того, які безкоштовні препарати можуть отримати громадяни. Дуже багато скарг, дуже багато, скажімо, непорозумінь, але це процес, який іде, і досить багато змін щодо самого переліку тих препаратів і ліків, які будуть наші мешканці отримувати безкоштовно, буде теж внесено в проєкті бюджету 2019 року. Окрім того, наступного року в області планується запуск електронних медичних карток та рецептів. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, випуск новин.
Обласний семінар з баскетболу для тренерів провели у Рівному. Наставникам розповіли про нові тенденції розвитку цього виду спорту та зміни правил у грі. Отже, про нововведення далі в сюжеті. На дошці регіональний інструктор ФБУ Ігор Труш пояснює тренерам усі тонкощі нововведень у баскетболі. Їх є чимало, адже з кожним роком баскетбол стрімко розвивається, а тренерам задля виховання майбутніх зірок необхідно бути у курсі усіх новинок у цій грі. Тенденція в баскетболі для пришвидшення та видовищності гри, щоб менше було зупинок, щоб більше було атак на кільце, щоб була більш видовищна гра. Подібні семінари вже не вперше проводяться на базі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Її директор Сергій Шемосюк впевнений, завдяки таким семінарам тренери набираються неоціненного досвіду, що дозволяє їм у майбутньому підготувати кваліфікованих гравців. В наших найкращих командах є представники не тільки з міста Рівного, а є представники зі Здолбунова, з Березна, з Острога, з Рівненського району і так далі, і так далі, і так далі. А ще не варто зупинятися і проводити подібні тренінги якомога частіше. Еволюція розвитку баскетболу дуже потужна, і якщо зупинитись, то нічого доброго з цього не буде. Вже зовсім скоро на базі Рівненського ОС «Дюшшор» відбудеться всеукраїнський баскетбольний семінар для тренерів. Юлія Піро, Павло Невесенко, випуск новин. І це все на сьогодні. У мене більше інформації відслідковуйте на сайті «Сфери». А якщо і ви маєте важливу інформацію та бажаєте розповісти, ми завжди готові до комунікації. Дякую за те, що з нами. Бувайте!